Проект «За чи проти» на каналі «Рада» вітаю. Будемо говорити про благодійність. Гостями нашої студії є Дмитро Глобінець, народний депутат України, і угорський меценат, засновник благодійного фонду «Життя без страху» Золтан Хорват. Панове, я рада вітати вас в нашій студії. І нагадаю глядачам, що з перекладом нам буде допомагати Балош Шимон. Так. Отже, сьогодні питання волонтерства і благодійності доволі актуальними є для України, оскільки на Сході, ми знаємо, триває війна, багато переселенців, багато дітей. Дітей і людей з інвалідністю, які потребують нашої допомоги. Ну і загалом, наскільки я розумію, що питання благодійництва доволі популярне в Україні, набирає обертів з року в рік, і воно виходить на такі міжнародні вже горизонти. Так як вам, вдалося от знайти все ж таки мецената, благодійника, який, наскільки я розумію, допомагає втілювати у життя уже спільні проекти, адже разом легше втілити у життя ту чи іншу ідею? Дякую. Ну, перш за все, я хотів би привітати всіх сьогодні День Святого Миколая, вас особисто і всіх телеглядачів, які зараз нас дивляться. І хочу, щоб саме цей Миколай приніс все, що ми, про що ми мріємо і що ми бажаємо. Дійсно, зараз в часи війни волонтерство і благодійність, скажімо так, стало іншого значення. Бо люди, які саме на Сході, люди, які тимчасово вимушені переїхати з постійних місць свого проживання, просто без допомоги, без волонтерів, без благодійників не можуть елементарно вижити. Пане Дмитре, причому не втрачає популярності серед українського населення, а ми бачимо, що приєднуються вже міжнародні представники. Так. І я дійсно хотів би сьогодні подякувати вкотре пан Золтан Хорват. Це унікальна людина, який є угорцем за народженням, але його мама була українка з Тернопільщини. І ця людина одними своїми поступками показує, що насправді між Україною та Угорщиною немає якихось великих противаг, якихось протиріч, незважаючи на мовний закон зараз. Але він чітко розуміє, що в умовах, коли Україна воює проти Російської Федерації, абсолютно не є суттєвим ось такі розбіжності. Саме головне – допомогти і дітям, і людям, які потребують допомоги на сході нашої держави. Пане Золтане, от, власне, підтримка України, підтримка Донбасу – це тому, що українське коріння, чому саме Україна? Адже у вас, мабуть, і своїх питань вистачає в Угорщині. Köszönöm szépen, nagyon örülök, hogy ma itt lehetek önökkel. Ukrajna, ahogy Lubinec képviselő úr is mondta, édesanyám ukrán származású, Ternopol megyéből való, ezért Ukrajna nagyon közel áll hozzám, közel áll a szívemhez. В первую очередь хотел бы всех поблагодарить за приглашение и Дмитрия Валерьевича Любенца за то, что мы смогли сегодня сюда приехать. Действительно так, как и ранее сказали, в первую очередь это из-за моих корней, моих родственных связей. Моя мама была родом из Тернополя, и именно поэтому я решил в первую очередь начать помогать Украине в эти трудные минуты. От, власне, в таке свято ви відвідали Волноваху, наскільки я розумію, так? Ви вперше були в Україні? Kelet-Ukrajnában, Volnovakhában másodszor voltam, idén szeptemberben voltam először, amikor egy játszótér átadásán vehettem részt, aminek az adománygyűjtését Magyarországon én kezdeményeztem. Нет, в Волновахе, в частности, уже на Западной Украине я был второй раз. Первый раз я приехал туда еще в сентябре. В сентябре мы вместе с господином Дмитрием... Только поправьте, Схидна Украина. Схидна. Ой, извиняюсь. Продолжай, да? С Дмитрием Валерьевичем Любенцем мы уже тогда передали детскую площадку, в которой я организовал сбор этих средств на территории Венгрии. Ну, а сьогодні ви виступили, власне, у ролі Святого Миколая. Були його помічником? Nem tudom, hogy a segédje voltam-e, vagy nem, de nagyon fontosnak tartottam, hogyha egy folyamat elindul, és egy jó dolog, akkor ezt tovább tudjuk folytatni, és ez így év végén, Mikuláskor ajándékátadásba valósuljon meg. Я очень хотел приехать второй раз в Волноваху именно сейчас, перед Днем Святого Николая, чтобы сделать тем детям, которые находятся там и не имеют, к сожалению, больших возможностей получать от неизвестных для них людей подарки. Я хотел выступить в роли венгерского Деда Мороза и привезти для детей маленькие подарки, чтобы сделать для них какой-то праздник и привести радость в их семьи. Так, а на Угорщине Дед Мороз? Ты я дополнил вам Игорь Сегод? Игорь, только чуть-чуть корабан.
Да, только у нас чуть-чуть раньше, нежели у вас. А я вам скажу, що у нас відбулася декомунізація і нема уже Діда Мороза, залишився Святий Миколай. Мушталя Марат, да, у Кріла Помош, Мача Касент, Ніколай Марат. Ще черевод. Ігень, касономці. Пане Дмитре, ну от загалом ми говоримо про благодійність, про дітей, про свято, про, наскільки я розумію, про школу. От, власне, волнувайся, яка ситуація сьогодні з системи освіти, сьогодні де навчаються діти, наскільки організовані ці питання? Адже ви говорите про те, що відкривається майданчик для дітей, ігровий майданчик, наскільки я розумію. До цього було відкрито два спортивних майданчики. Так, ось і саме... це все за підтримки вашого угорського колеги, вашого мецената? Ми з паном Золтаном відкрили європейського зразка дитячий ігровий майданчик в серпні цього року. На нього пан Золтан зібрав близько 23 тисяч євро. Зараз за його підтримкою ми роздали десь 1500 солодощів для дітей міста Волновахи і ще близько 5000 наборів солодощів буде для дітей Волноваського району. В першу чергу лінія зіткнення. Так само ми відкриваємо по інших програмах, це і соціально-економічний розвиток мого регіону, і благодійність з іншими партнерами. Ми відкрили два мініфутбольних поля, і дитячі ігрові майданчики, і силові майданчики. А загалом, дійсно, це приклад того, як зараз людина, яка досягла рівня в своїй державі, просто хоче допомогти дітям, які ось в такій скрутній ситуації. Крім того, це не єдина наша програма спільна. Ось я хотів би показати, це міжнародний соціальний проєкт. Він називається «Дитячий футбол миру», де ми провели турнір в зоні АТО, обрали одну команду переможців. А ці команди складаються як з хлопчиків, так і з дівчаток. Тобто дівчата також грають футбол? Так, грають футбол. І ми цю команду відвезли в Угорщину, де мали можливість пограти два футбольних матчі миру з угорськими однолітками в Дебреціні і в Будапешті. Саме в Дебрецен ми хотіли поїхати, бо ви знаєте, що був дипломатичний скандал, що Дебреценський університет надав почесного професора пану Путіну. А ми хотіли приїхати, і там нам дуже сподобалось, що саме міська влада показала підтримку українцям. І абсолютно відмежувалися від цієї ініціативи, і показали, що ми підтримуємо Україну, а не Росію. До речі, так співпало, що саме прапор міста Дебрецен, він так само жовто і блакитний. Тому природньо, що там українців підтримують. Після цього ми зіграли в Будапешті. Я можу сказати відверто, що обидва матчі наша українська команда перемогла. Але в першу чергу, це, я так думаю, ми дійсно сильні в футболі, але і через доброзичливу позицію угорців вони, напевно, хотіли трошки піддатись, і у них це вийшло. Ага, так, а пане Золтане, так все ж таки піддалися чи ні? Чи в нас все-таки українські тренери кращі, які готують молодь до великого футболу? Nagyon fontos, hogy a vendégek jól érezzék magukat nálunk. Очень важно, чтобы в нашей стране наши гости всегда чувствовали себя комфортно и уверенно. De nagyon jól játszottak, és gratulálunk nekik a két győzelemhez. Но они действительно играли очень достойно и очень хорошо, и мы еще раз их поздравляем с этими победами. Самое главное, вот тут я хотел бы добавить трошки, что цей проект мы робимо разом з спілкою України «Промінь», громадська організація «Промінь України». Дмитро Володимирович Банах її заснував, Ганна Ярославівна Крисюк. Це люди з Західної України, з Івано-Франківська. У нас це Схід і Захід разом. Да, і у нас тут, знаєте, ось ми кажемо про благодійність. Я можу навести приклад, коли люди з Західної України, такі як Банах, як Крисюк, як ми зараз маємо міста-побратими на Волині, це місто Луцький Ковель, Тернопільська область, місто Тернопіль, Хмельницька область, місто Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Івано-Франківська область. Тобто люди об'єднуються з Західної України разом з людьми, з дітьми зі Східної України, роблять ось такі вже міжнародні проекти. Тому ми об'єднуємо не просто Україну, а ми зараз даємо можливість дітям і зі Сходу, і Заходу разом представляти Україну за кордоном. Це дуже важливо. Це, наприклад, так званий потяг єднання України, якщо я не помиляюся. В тому так? числі, у нас вчора в Волновасі у нас була можливість привітати дітей Західної України в рамках програми «Потяг єднання», коли діти з Західної України приїхали на Схід. Бо у нас дуже багато програм, коли ми відправляємо на різдвяні канікули, на пасхальні канікули, на літні, Україну. На Західну Україну. Але ми в першу чергу кажемо, що цей рух не може бути односторонній. Нам потрібно, щоб діти
діти з Західної України приїжджали на Східну Україну і так само дивились. А от цікаве враження дітей з Західної України, які збираються їхати на Схід. Спочатку, мабуть, якесь побоювання, певно? Та не просто побоювання, а величезне побоювання, бо ми особисто спілкуємося із батьками. Ось, наприклад, за 3 роки ми відправили близько там 2000 дітей зі Східної України на Західну. А вперше до нас приїхав потяг єднання з Західної України, і одна група дітей у нас влітку приїхала на відпочинок з міста Коваля, 20 дітей на узбережжя Азовського моря. І ми всім показуємо, дуже важко, що приїхали перші. Коли їдуть, дійсно батьки переживають, дідусі, бабусі. Ну це саме головне, що є в їхньому житті, це діти, це саме дороге. Але діти приїжджають, дивляться, що і Україна міняється, і Схід міняється, і насправді йде війна, але одночасно ми і воюємо, і розвиваємо і Донецьку, і Луганську область. Пане Золотане, от коли ви приїхали у Волновахи вперше, згадайте ваші враження тоді, і якщо порівняти от за останній період, змінилася Волновахи, загалом Донеччина, спокійніше там стало, як ви оцінюєте сьогоднішню ситуацію на Донбасі? Szeptemberben, mikor az első alkalommal voltam ott, nagyon kedves volt a fogadtatás, mint ahogy most is. В сентябре, когда я первый раз приехал в Волноваху в Донецкую область, меня очень гостеприимно там приняли. Hihetetlen nagy szeretetet sugároztak a gyermekeknek a szülei. Я увидел огромную радость в лицах и в глазах детей и их родителей, и они дали мне почувствовать себя, как будто я нахожусь дома. Ilyen kicsi dolgokkal is nagy örömet lehet szerezni az embereknek, gyermekeknek. Я очень рад, что такими мелкими вещами, которыми я занимаюсь, мог для детей сделать такую радость. De visszatérve a kérdésre, ősszel, amikor ott voltam, lehet, hogy az aratási időszak miatt, de egy kicsit békésebbnek tűnt az állapot, mint most a tegnapi nap folyamán. Ну, отвечая на ваш вопрос, мне показалось, что в сентябре все-таки чуть более спокойная была обстановка, нежели сейчас. Возможно, это все-таки из-за климатических условий, так все-таки уже зима, а тогда еще было тепло, а тогда это был еще осень. De azt el kell mondani, hogy az ott lévő emberek élnek, a városban élet van, és én úgy gondolom, hogy a város a fejlődés útján van. Ну, я должен подчеркнуть, что там есть жизнь, там люди живут, там люди радостны, они любящие люди, и он однозначно видит процветание в этом городе. А як ви, власне, визначаєте, яка потрібна підтримка і які напрямки сьогодні потрібно підтримати і фінансувати? От насамперед, це діти? Хоч можете gyerekeknek kell többet áldozni pénzügyileg, meg nekik kell a támogatás jobban? Én úgy gondolom, hogy a jövő az mindenképpen a gyermekeké. Я однозначно считаю, что будущее – это в руках наших детей. Ezért rájuk mindig nagyobb körültekintéssel kell odafigyelni, és több adományt kell nekik biztosítani. Именно поэтому я считаю, что нужно всю нашу мощь и благотворительность отдавать именно детям, ведь они сделают потом и наши страны намного сильнее и намного лучше буде це процвітати. От стосовно наших країн, дивіться, останній період такі були напружені стосунки між Україною та Угорщиною через відповідну реформу, освітню реформу і саме мовну статтю у цій реформі, яка дещо трохи розсварила наші країни. Én úgy gondolom, hogy ez a politikusoknak a feladata. Én egy magyar ember vagyok, aki segíteni kíván ukrán barátainak. Я думаю, что это дело политиков, касается их в первую очередь. Я обычный венгерский гражданин, который хочет помочь на своей второй родине и помочь своим друзьям. Пане Дмитрію, мені здається, що це дуже знаково, що звичайний угорський громадянин, незважаючи ні на що, ні на які там політичні заяви і напружені стосунки між нашими країнами, все одно намагається підтримати Україну. Так і є. І дійсно, ось ви знаєте, з боку саме громадян Угорщини, ми не відчуваємо якоїсь ворожості. Ми туди приїжджаємо з дітьми. Ми, по-перше, подивилися відношення прикордонників з Угорщини. У нас там одна дитина мала проблеми з паспортом. Прикордонники, саме угорські, ну і українські, зробили все дуже швидко. Нам допомогло Генеральне консульство в Ужгороді, саме угорська сторона. За декілька годин вирішили цю проблему. Ми приїхали в Угорщину,
і в Дебрецені, і в Будапешті були зустрічі із місцевою владою. І у нас було відвідування і угорського парламенту. Я спілкувався з депутатом угорського парламенту. І всі кажуть, що це просто є деякі політики, які на цьому заграють. В квітні будуть у нас вибори в Угорщині. І просто вони на цьому хочуть додати собі просто якихось балів. Так само і в Україні є такі політичні сили, які ось на таких речах хочуть собі просто додати 1-2% там соціальної підтримки. Але все це не стосується загальної підтримки Угорщини, України. І так само і в Україні от є дехто із політиків, які навіть не їздили на лінію розмежування, 100%. Що вже говорити, що вони були в самій зоні бойових дій. Я, до речі, пану Золтану сказав, він другий раз був в зоні АТО, а деякі політики, навіть серед народних депутатів, жодного разу туди не їздили. Просто бояться це робити. До речі, пан Золтан відвідував не тільки дітей, допомога стосувалась не тільки дітей, а й ми з нашими партнерами з Хмельницької області, Аліна Скоморохова, ми відвідали саме передову. І ми передали допомогу хлопцям, які стоять на передовій. Це і комплекти термобілизни нові, і дизельні генератори на саму передову. Тому, пане Дмитре, от якщо говорити про підтримку воїнів АТО, да, тут згадаємо от благодійництво, про волонтерський рух ми говоримо. От на самому початку війни потрібно було просто хлопцям елементарно. Не було там навіть тих же бронежилетів, касок, згадаємо. Да? От зараз ситуація змінилася, тобто на армії виділяються вже великі гроші. От що сьогодні, в чому потребує все ж таки волонтерського руху, волонтерської підтримки? Дійсно, ви абсолютно праві, бо армія зразка 14-го, навіть 15-го року абсолютно відрізнялась в гіршому стані, була, ніж армія 17-го року. Зараз хлопці одягнені, обуті, з бронежилетами, з військовою технікою, все добре. Але волонтерам, я так само звертаючись до них, і завжди дякую, і кажу, що ми не вистояли без волонтерів. Але зараз просто інші аспекти. Один аспект – це дійсно потрібно підріздвяні свята, просто до хлопців приїжджати і нагадувати, що вони не просто так там стоять, і ми їх цінуємо. Просто елементарні якісь дитячі подарунки, солодощі, того, що просто не вистачає якогось тепла на передовій. Це перше. І друге, у нас є проблеми з високоточним військовим обладнанням. Це тепловізори, це біноклі, це дуже сучасна оптика на вогнепальну зброю. Ось такі речі дійсно потребують. Комп'ютерні саме військове обладнання. І всі волонтери, які зараз хочуть допомагати, будь ласка, ось просто напряму зв'язуйтесь з військовими частинами. Так само, кажучи про благодійність, особливо в зону АТО, я всім благодійникам кажу, коли до вас хтось приходить і каже, дайте нам кошти, а ми самі це купимо, ну, як правило, це просто шахраї. Якщо ви хочете допомогти в зоні АТО, будь ласка, знаходьте контакти саме з військовими частинами, їдьте прямо до них, не бійтесь. В зону АТО можна їздити і потрібно це робити. Купуйте речі, що кажуть вам військові, і ви, коли будете передавати, ви будете чітко знати, яка частина, хто командир, куди він бере ці речі. І ось це буде на 100% правильно, і це буде довіра і армії до волонтерів, і волонтерів до армії. Ну, а принаймні, щоб така довіра була, от, власне, благодійницький рух, як, наприклад, в Угорщині сьогодні підтримується державою? Чи є там певні пріоритети? Певне якесь законодавче поле? Magyarországon sokfajta segélyszervezet van, karácsony idején, az ünnepek idején nagyon sokfajta adományosztás van. В Венгрии у нас очень много благотворительной помощи, особенно в этот период, когда у нас будет католическое Рождество. На этих выходных уже очень многие организации собираются и делают разновидные благотворительные акции в центре города, и не только в Будапеште, а и в других городах нашей страны. То есть благодійність в мирном европейском жизни также довольно популярное явище. Аккуратно, ой, я на Варсайпе не шагу ничего говорю, а ты что такое думание за него? Igen, mert mindig vannak rászorulók, sajnos. Совершенно верно, потому что, к сожалению, в каждой стране имеются такие люди, у которых есть какие-то недостатки, и у которых нет тех возможностей, которые есть у других более обеспеченных людей, и эти люди всегда стараются помочь своим согражданам. Пане Золтане, а от чи відчуваєте ви підтримку з боку держави, як благодійники? Можливо, якесь там податкове, не знаю, én úgy gondolom, hogy a magyar állam nagyon sok pozitív lépést tesz az irányába, hogy az embereket támogassa.
Я считаю, что венгерский парламент и в первую очередь венгерские народные депутаты стараются очень многое сделать для того, чтобы действительно дать какую-то благотворительную помощь тем гражданам Венгрии, у которых имеются какие-то недостатки, и помогают также этим организациям, которые занимаются этой деятельностью. Ну, от було би добре, щоб цей досвід втілювати на практиці. Да, ми перейняли, да, але, на жаль, у нас такого немає. Ну, і стосовно спільних, будемо все-таки сподіватися, що ця ситуація зрушиться з місця в кращу сторону, адже благодійність доволі популярною залишається і буде, я думаю. Ну, допоки є благодійники, допоки є волонтери, допоки у нас і сильна армія, бо сьогодні армії потрібна не лише зброя, а потрібно і те ж саме добре слово. І не лише для воїнів АТО, і для звичайних дітей, і з багатодітних сімей, і з дітей з інвалідністю. І не лише, кожній дитині хочеться отримувати подарунки. І стосовно спільних проєктів, чи запланували ви найближчим часом щось зробити, наступний крок, якийсь спільний проєкт втілити у життя? Да, у нас наступний крок, у нас в Донецькій області один з найбільших фондів, це фонд «Я Волна Ваха», він буде святкувати своє трирічя вже. І наступна велика подія буде 12 січня. Це буде другий зимовий бал для людей з особливими потребами. Бал у Волновасі? Бал у Волновасі. Навіть так? Да, навіть так. Причому він проходить в українському стилі. І на цьому балі завдяки нашим благодійникам, в тому числі Золтану Хорваду, в тому числі нашим партнерам Західної України, будуть видані перші 50 інвалідних колясок для саме і дітей, і людей просто з особливими потребами. Ми хочемо ось цим спільним проєктом, якщо ми кажемо, у нас є проєкти для дітей, наприклад, «За мир у світі», у нас є цей міжнародний соціальний проєкт «Дитячий футбол миру», у нас є проєкт «Схід та Захід разом», коли ми дітей відправляємо на Західну Україну. А тут ми хочемо зробити проєкт саме для людей з особливими потребами. І нагадати, що байдуже, на якій території ти проживаєш, Донецькій області, чи там Хмельницькій, Івано-Франківській, Тернопільській, проблеми одні й ті самі. У нас, на жаль, держава, місцеві органи влади ще не звертають тієї уваги ось до таких людей, не надають їм елементарних речей. Ось ми хочемо ці перші сучасні інвалідні коляски там роздати 12 січня 2018 року. Пане Золтане, це була, власне, ваша ідея провести бал у Волновасі? Nagyon szépen köszönöm, hogy ezen a rendezvényen részt vehetek majd. Lubinec úr és az ő csapata nagyon sok ötlettel áll elő, amiket nagy örömmel támogatni lehet, mögéjük beállni. В первую очередь хотел бы поблагодарить, что он сможет принять участие в этом бале. Но нет, это была не его идея, это была идея Дмитрия Валерьевича Любица. Нет, це не моя ідея, це Ганна Ярославівна Крисюк, наш координатор. Ну, принаймні, ви будете її втілювати в життя. Так. Панове, єдине, вам доведеться, мабуть, танцювати на цьому балу, оскільки ви організовуєте цей весь процес. Головне підготуватися. 100%. Ми вже беремо уроки танців. Ага, ви вже почали займатися цим. Іген. Так, совершенно верно. Ну, я сподіваюся, що ми обов'язково ще зустрінемося у січні і зможемо поговорити про те, що відбулося за останній період. Ну, і принаймні на власні очі побачите, якщо ви запросите нашу знімальну групу, ми обов'язково станемо також учасниками цього балу у Волновасі. Дякую за цікаву розмову. Я Демничам нагадую, що гостями нашої студії був угорський меценат, засновник благодійного фонду «Життя без страху» Золтан Хорват. Народний депутат України Дмитро Лубінець, і з перекладом нам допомагав Балош Шимон. Я, панове, вам дякую за розмову, і дякую глядачам, що були з нами. Залишайтеся далі на парламентському. Побачимось.